Це все українська акція підтримки патріотів, що стала ситуація біля Харкова. Вони повстали проти новостворених банд тітушок Киви, Медведчука. Підтримали цю акцію по всій Україні, хлопців, вона безпартійна, можна сказати. До нас долучилися різні організації, ветеранські, політичні, просто громадські, саме в місті Житомирі. 35 десь людей було, я радий, що зібралися і підтримали. Чи були почуті? Ми передали лист до Національної поліції, де закликали їх, щоб вони перестали переслідувати патріотів, волонтерів, а це ми знаємо при резонансних ситуаціях з Ріфмастером і інших, хто-то причасний був, і щоб слідкували, якщо в Житомирі, в Житомирській області, я ще не знаю, чи у нас створені ці бандформування Киви, патріоти за життя, так називаємо, якщо будуть створені, щоб дивилися за їхньою діяльністю, бо це справжня загроза. Ще нам, браття українці, усміхнеться